Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося на нижньому бюветі мінеральних вод. Місто укладало угоду з ПРАТом, ПРАТ Трускавець курорт, про те, що буде модернізований бювет, будуть поставлені нові краники, буде зроблений новий вигляд цього бювету, буде прекрасний європейський бювет, але на сьогоднішній день ми бачимо, що ремонтом, навіть елементарним ремонтом, навіть і не пахне тут. Бачимо, все таке, як було, таке і залишається. Як в минулому, в далекому СРСР, таке воно і сьогодні є. Ось так ПРАТ виконує сьогодні свої обіцянки. І так він їх виконував завжди. Немає кому би наглядати за тим, щоб люди не брали у пляшки воду, але люди все рівно беруть в пляшки воду. А от ви набираєте в пляшку воду, так? Ну. А є ж свої знаки, які забороняють? Я не доторкаюся пляшки. Не доторкаєтесь, так? Ні, не доторкаюся. Показати як? А ну покажіть. Ви вже технологію вивчили? Ту я і... не доторкаюся взагалі. Ага, ну? Ясно. В такому стані знаходяться носики, стіни всі в грибку, мабуть тут ніхто горло не полоскає, носики в крані взагалі в ужасному вигляді. Тут у нас маркером написано «Марія холодна вода». На горі у нас ми бачимо шахматну дошку. Ви частенько в Трускавець приїжджаєте? Частенько. Скільки років вже почуваєте? Мабуть, з 15. А скажіть, будь ласка, щось змінилося взагалі в інтер'єрі, в екстер'єрі цього бювету? Трошки гірше стало. А? Гірше стало. Гірше, так? Да. А сам бювет ні скільки не змінилося, як було, так і є. Як при Союзі зробили, так і є, так? Так. А могли щось поміняти? Ну, зробити це, приємно відпочиваючи. Ну, це я вже не знаю. Це Трускавець повинен думати. Ну, хотілося б краще, більш сучасне, більш прилічне, може. Ну, це ж таке, все ж від грошей. Якщо чуть краще зробити, то одразу ціну поставить, і вход буде платний. Ми ж розуміємо, що просто так ніхто нічого не буде робити. Все, гроші. Взагалі хотілося б ухоження побачити. Ну, ви були в схожих? Нет, я не была, поэтому у меня нету сравнения, да. Вот, ну, просто видя... Ну, а плитка, как вы думаете, когда эту плитку выпускала? Ну, думаю, что дуже давно, если честно. Поэтому я говорю, что хотелось бы, чтобы уже было более... Штукатурочка, побілка санитарна. Вот все, что сделал ПРАТ Трускавець курорт. Сегодня мы провели экскурсию на бювете. Подивилися, як виконуються ті обіцянки, які були дані ПРАТом нашому місту. Та бачимо, що ні на крок нічого не зрушилося. З вами був Трускавець онлайн. Думайте, кому ви довіряєте.